18 мільйонів гривень – саме стільки франківцям боргують заробітної плати. Про це в управлінні праці повідомили на засіданні виконкому. За словами посадовців, найбільша частка боргу утворилася у підприємств-банкрутів. Серед них, зокрема, і спиртзавод. Сума складає більше 5,5 мільйонів гривень. Також вже традиційним боржником є ВАТ «Пресмаш». Він винен працівникам 5 мільйонів 300 тисяч гривень. В мерії кажуть, така ситуація склалася через те, що на цих підприємствах затягується процедура ліквідації. Мовляв, розпочавши її, можна було б продати майно і погасити частину боргу. Що стосується ВАТ «Пресмашу», це дуже довго тривале підприємство, воно в стадії банкрутства. Процедура ліквідації затягується, оскільки керівник поки ж затягує всі, він оскаржує будь-яке рішення суду. І, тобто, арбітражний керуючий не може здійснювати свою діяльність. Щоправда, боргують не лише банкрути, але й економічно активні підприємства. Загальна сума становить 6 мільйонів гривень. До прикладу, останнім часом борг у 279 тисяч утворився на локомотиворемонтному заводі. Але, за словами чиновників, його повинні погасити до кінця місяця.